Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Одне питання з 10. У Миколаєві відбулась 29-та позачергова сесія обласної ради. Апеляційний суд розглянув позов Михайла Кривокоритова. Альтернативне опалювання у медичному коледжі та лікарні. З 10 питань з порядку денного на 29-й позачерговій сесії обласної ради розглянули одне. Засідання 29-ї позачергової сесії розпочалося о 10:27. Зареєструвались 33 депутати. В порядку денному було 10 питань, зокрема щодо припинення повноважень першого заступника голови облради Андрія Кротова. Під час обговорення порядку денного троє депутатів закликали голосувати за припинення повноважень Вікторії Москаленко, голови облради. Давайте будемо працювати в режимі планових сесій із публічним донесенням до наших жителів області. І для нас всіх проєктів рішень, усіх задач, які ми ставимо перед собою і вирішуємо. А оце зібрання, яке сьогодні зібралося, я іншим словом, як сходня, просто назвати не можу. Є пропозиція повністю. Є пропозиція повністю переформатувати обласну раду, зняти голову обласної ради, яка, нагадаю, не звітувала перед нами, перед вами тривалий час, та поставити питання про звітність. Тому що не знати і готувати звіт 2,5 роки – це, напевно, неправильно. 83% жителів Миколаївської області. 83% жителів Миколаївщини підтримали президента Зеленського на чергових виборах в другому турі. Того президента, якого голова обласної ради називає найгіршими словами. Таким чином, це заклик до розколу миколаївського суспільства. Ви що, не з людьми? Депутат Михайло Талпа виступив з трибуни з закликом першочергово вирішувати господарські питання, а не кадрові. Зокрема, розповів про стан дороги М-13, яка пролягає через Врадіївський, Арбузинський та Первомайський райони області. Сесію сьогодні зібрав старших. Саме він виступив ініціатором збіру підписів, голосів за відставку Москаленка. І він цю роботу робив спочатку пофракційно, після цього, як в нього це не вийшло, він почав цю роботу робити поособово по кожному депутату. І фактично сьогодні сесія має відбутися тільки для одного. Знять Москаленка або не знять. За годину у процесі обговорення порядку денного за пропозицією депутата Олександра Бондара виключили всі питання, окрім внесення змін до комплексної програми соцзахисту «Турбота». Воно стало єдиним, яке депутатська більшість підтримала. Також проголосували за притягнення до відповідальності директорки департаменту соцзахисту населення Миколаївської облдержадміністрації Оксани Єльчеєвої. На 19 рік була передбачена сума 10 мільйонів гривень на програму «Турбота» саме для тяжкохворих дітей, які проживають в Миколаївській області. Але під час прийняття і внесення правок в саме положення по використанню цих коштів була допущена суто технічна помилка, яка не відповідала. Тобто програма і положення не співпадали своїй назві. І в зв'язку з цим неточностями державне казначейство не могло фінансувати видатки по цій програмі. Заявки були, але фінансування не було. Після цього 29-ту позачергову сесію обласної ради закрили. Кротов дійсно працює на виконавчу гілку влади. Весь місяць він знаходиться на 4-му поверсі. Весь місяць він працює, і коли у нас нормальні відносини, коли я запитала Андрія Олександровича, ви працюєте в обласній адміністрації чи в обласній раді, ну, Кротов мені пояснив, що, ну, зрозумій, змінилась політична обстановка, а я зараз там в нормальних відносинах. Я фаворит. Журналістами Андрій Кротов під час засідання і після не спілкувався. Вікторія Москаленко каже, посада першого заступника вакантна. На неї є дві кандидатури. Я сьогодні хотіла внести пропозиції по пропозиції Садрідінов Тахир Шамсидинович. Це у нас вакансія, перший заступник, і також Катріч Анатолій Петрович, це депутати. Катріч Анатолій Петрович, це депутат, вже декілька скликань проявив себе як людина порядна, і його підтримують колеги. І також з Європейської солідарності. І також Тахір Шамсидинович, це фракція «Наш край», його порекомендували, і я погодилася з цією пропозицією.
Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тримання під вартою або застава розміром 401 400 гривень. Сьогодні у Миколаївському апеляційному суді розглядалась апеляція від Михайла Кривокоритова, поліцейського з Одеси. Об 11.50 розпочалось засідання апеляційного суду у Миколаєві. Адвокати Михайла Кривокоритова, Рубен Степанян та Артем Питомець звернулись з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятим суддею Заводського суду Миколаєва. Рубен Степанян говорить, суддя проігнорував докази сторони захисту щодо необґрунтованості пред'явленої підозри. Так, слідчим в клопотанні про обрання запобіжного заходу було перераховано ризики, які, на його думку, існують, та подано на розгляд слідчому суді без будь-якого доказового супроводження, а суддею Заводського районного суду міста Миколаєва було помилково прийняте рішення про те, що органом досудового розслідування доведена їх наявність. Жодний з ризиків, який орган досудового розслідування обґрунтовує необхідність обрання запобіжного заходу у вигляді тримання, насправді не існує. Прокурор Іван Гаркушин апелює адвокатові стосовно неупередженості розгляду. Безпосередньо стороною захисту у суді першої інстанції, саме Заводському районному суді, під час розгляду клопотання було надано ті докази, які сторона обвинувачення вважала за необхідними, і частково судом було ці докази досліджено в записі того засідання, що протирічить промові адвоката щодо порушення принципу змагальності під час судового засідання. Адвокат Михайла Кривокоритова Артем Питомець просить скасувати рішення Заводського суду щодо його підзахисного та винести нову ухвалу – особиста порука або особисте зобов'язання. Після наради суддівська колегія у складі Олени Фаріонової, Наталії Чебанової-Губарєвої та Оксани Куценко прийняли рішення задовольнити апеляцію частково. Застосувати до Кривокоритова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 7 грудня 2019 року включно. Визначити розмір застави у розмірі 200 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 401 400 гривень. Адвокати підзахисного та прокурор не стали коментувати рішення апеляційного суду. Нагадаємо, у місті Одеса 1 червня 2019 року під час патрулювання залізничного вокзалу поліцейські Михайло Кривокоритов та Сергій Некунчук затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронцям Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми або отримати покази. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олександр Грейс, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора поліцейські затримали двох підозрюваних у вбивстві чоловіка, тіло якого знайшли на Верхній набережній, неподалік пам'ятника Фалеєву. Це ножка, то без рукоятки, да. Без ручки, да? Да. А де ручка ділась? Ми в пол втикали, вона сломалась. Коли ви втикали? Вчора. А скажіть, будь ласка, ви замивали указаний нож? Да. Підозрюваних затримали у гуртожитку. Обидва вчаться у ліцеї. Сироти, не місцеві. Зі Львівської та Донецької областей. 18 та 17 років. Попередньо відомо, що ножем поранив старший з них. Хлопця раніше притягували до кримінальної відповідальності за крадіжку. Проведеними заходами було встановлено двох учнів ліцею, які намагалися пограбувати потерпілого, а коли він надав їм відсіч, то один з молодиків наніс йому численні ножові поранення. На даний час дані особи встановлені, проводяться слідчі дії. В результаті обшуків нами вилучено речові докази. На даний час буде вирішуватись питання про повідомлення підозри та затримання даних осіб. Нагадаємо, 28 жовтня по вулиці Набережній перехожі побачили тіло чоловіка з зовнішніми ознаками насильницької смерті. Тоді експерт, оглянувши тіло, виявив ножові поранення спини та грудної клітини, понад 60 поранень, травм голови. Зараз під процесуальним керівництвом прокуратури області із ними проводяться слідчі заходи. Хлопець, який наніс жертві смертельні поранення, затриманий слідчими у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Найближчим часом буде обрана міра запобіжного заходу. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. А
альтернативне опалювання. 6 модульних мобільних котелень, які працюють на природному паливі, вже забезпечують теплом Миколаївський базовий медичний коледж та міську лікарню номер 3. Модулі – розробка миколаївських інженерів. 68-річний Анатолій Кужильний лікується у терапевтичному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 3. Каже, у палаті тепло, навіть занадто. Тепло, але бажано, щоб прикрутили батареї зараз. Прибрали таку спеку хоча б вдень, щоб трохи прибирали. Тут не тільки я лежу, задихаюся. Усі лежимо, вибачте, роздягнення. Доводиться лежати. Головний лікар Олександр Чепотарьов каже, у приміщенні лікарні тримається температура близько 20 градусів. Вважає опалення модульними котлами гарною альтернативою опалення з міської котельні. Якість тепла стала значно кращою. Цьому передувала велика робота з утеплення, заміни вікон і вхідних дверей. Ми максимально зменшили тепловтрати. І котельня, яка працює у нас на території базового коледжу медичного, її близькість дозволила нам поліпшити якість тепла, яке надходить до нас. Тому що з довгої теплотраси, яка з основної котельні, на ній все ж таки було більше втрат при роботі. Котельні знаходяться за стадіоном медичного коледжу. Усього 6 модулів. Над ними бокси з паливними пелетами миколаївського виробника. Директор компанії «Грінтехно» Степан Хоменко каже, таке паливо є екологічно безпечним. Ми використовуємо агропелети. Ну, ні для кого не секрет, що Україна – це є аграрна держава, і Миколаївська область також є аграрною областю. У нас багато виробляється соняшника. У нас в області є 3 підприємства, які переробляють соняшник на олію, і залишається дуже багато лушпіння після виробництва олії. З цього лушпіння підприємство производять ці агропелети. Воно є екологічно чистим, воно не впливає на екологію і повністю відповідає все екологічним нормам України. 6 модулів мають потужність 3 мегаватти, що дає можливість протягом 12 днів опалювати до 30 тисяч квадратних метрів приміщень. Це інноваційний проєкт, в Україні такого ще не існує. Тут втілено багато різноманітних технологій. Ця котельня повністю управляється за допомогою мережі інтернет, мобільного додатку. Тут не існує операторів, качегарів, людей, які тут закидують там паливо, ще щось роблять. Обладнана всіми необхідними системами і пожарогасіння, і пожежної сигналізації. Вона в автоматичному режимі подає паливо. Керування модулями відбувається дистанційно за допомогою спеціального додатку. За показниками системи спостерігає диспетчер. Це веб-інтерфейс управління модулем, зокрема другим. Така ж картинка знаходиться у чергового диспетчера в пульті управління. Її ж можна отримати на будь-який телефон. На ній відображаються всі характеристики роботи системи нашої і можливість управління. Проєкт реалізується у співпраці з комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго». Модульні котельні вливають тепло у труби комунального підприємства. Останніми роками ми ведемо роботу над зменшенням втрат, поліпшенням якості послуг. Ось навіщо нам це потрібно. Це зменшення втрат, це економічно вигідніша модель. Коли ми закінчимо процедурно все, коли з'явиться більше таких приватників, які будуть нам вливати в систему, то це призведе, не скажу, що до зменшення тарифу, але не дасть йому підійматися. Сьогодні середня температура повітря у Миколаєві 18 градусів, тому працюють лише 2 модулі. За словами Степана Хоменка, такий вид опалення є дешевшим від автономного опалення приблизно на 10%. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Уродженець села Мегія Миколаївської області Денис Попов поїхав у складі делегації київського «Динамо» на виїзний матч Ліги Європи проти данського Копенгагена. Центральний захисник столичного клубу вчора ввечері на стадіоні «Паркен» тренувався у загальній групі. Чи потрапить четвертий номер до заявки матчу, стане відомо сьогодні на передматчевій прес-конференції наставника «Динамівців» Олексія Михайличенка. Нагадаємо, 20-річний футболіст взяв участь у 5 останніх матчах за клуб і завжди виходив на поле у стартовому складі. Матч 4-го туру групового турніру Ліги Європи «Копенгаген-Динамо» розпочинається сьогодні о 19:55 за київським часом. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора!